Ресторан. Ресторан? Ресторан, ресторан, магазин. Це щось пов'язане з їжею. Ви, мабуть, голодна. Та ні. Ну, це, мабуть, станція, мабуть, метро якась. Ні, ну, якщо то був аеропорт, значить це станція метро по-любому. Ну, ринок. Ви... ринок. Можливо, ринок. Так, це щось з туристичної теми. Ну, ще подумаємо. Готель. Може, мабуть, може, подорож? Ні? Рехо, це може бути і фамілія навіть. Можливо, так. Що означає слово рехо? Рехов, не знаю. Ну, перша асоціація. Відпочинок. Що вам треба було в незнайомому місці знайти якийсь, наприклад, об'єкт або якийсь пам'ятник? Що б ви запитали? Як пройти? Десь, так. Якій? Вулиці. Це правильно. Вулиця. Це вулиця. Рехов – це вулиця. Насправді Рехов – це вулиця. Вулиця. Будь ласка, повторіть, щоб ви знали це. Рехов. На івриті це означає слово вулиця. Вулиця. Будете знати. Вулиця. Вулиця. Рехов – вулиця. Рехов – вулиця.